1996 рік. Зі Сполучених Штатів до нашої молодої держави летить радісна звістка. На Олімпійських іграх український борець греко-римського стилю В'ячеслав Олійник здобув перше олімпійське золото для нашої незалежної батьківщини. Для меня он точно такой же Гагарин, Кучеев, который первый до Арктики доплыл, первый из космоса посмотрел на Землю. Вот он первый олимпийский чемпион, который сказал, что Украина олимпийская страна. И это очень здорово. Сколько сегодня уже последователей? Очень много. З того моменту вже минуло 16 років, але перший назавжди залишиться першим. Громадська організація «Школа боротьби» вирішила пригадати ті часи і організувати турнір для кадетів та дітей під назвою «Кубок Олійника». Когда есть соратники, то всегда может получиться какое-то хорошее дело. Поэтому и мне очень приятно, что такой соратник нашелся. Мысль о том, что провести турнир на призы там, Олейника, были у меня. И были попытки, но они не увенчались успехом, скажем так, не приобрели тот статус и уровень, который мне хотелось, как бы я имею в виду, как спортсмен заслуживаю. Поэтому этот турнир, я считаю, что достойно мы провели. На змагання від школи боротьби під назвою «Кубок Олійника» з'їхалася рекордна кількість учасників – близько 700 юних борців віком від 6 до 17 років, які представили більшість областей України, а також спортсмени з Угорщини, Росії, Білорусі та Узбекистану. За словами організаторів, тренерів та гостей, «Кубок Олійника» – чи не єдиний турнір на пострадянському просторі з таким широким представництвом. В Росії турніри такого рівня не збирають таке кількість народу. Здесь 5 возрастов, причем полноценные весовые категории, это где-то по 30, по 20 человек, где-то больше. Уровень спортсменов очень хороший. Нам участвовать в этом турнире очень полезно. Мы проверяем свой первый, второй состав белорусской кадетской сборной. Украинская борьба всегда традиционно славилась уровнем своим, поэтому здесь есть чему научиться. Был банкет для тренировок представителей команд, очень много сделали нам комплиментов. Даже из Тулы команда просит организовать нечто подобное у них в Туле. То есть приятно, что наш бренд «Школа борьбы» не просто на Украину, а и распространяется в Россию. Зазначимо, що крім цікавих сутичок та обміну досвідом, гостям було забезпечене якісне дозвілля. Проблем ніяких нету. Нас гостеприимність міста, екскурсії, все організовано. Ребятам дуже хороші впечатлення залишаються. Ознакомлення містом, ознакомлення друзями. Сюди ми познайомилися з венграми, познайомилися з білорусами, познайомилися украинскими областными спортсменами, тренерами. И ребята общаются. Это для развития, для детей это большой праздник. Спортсменам ни о чем не надо думать, только и тренерам, только о борьбе. Конечно, организаторам, я не знаю, это памятник можно ставить при жизни за такой турнир. И я считаю, что не просто проведены соревнования, рядовые, но мы так по уровню считаем, что это где-то неофіційний, може бути, чемпіонат України. Так воно і є, зізнався головний тренер збірної України з греко-римської боротьби серед кадетів Олександр Левченко. За словами заслуженого тренера України Кубок Олійника, це другий етап відбору збірної на чемпіонат світу. Рівнем майстерності своїх підопічних він наразі задоволений. Меня устраивает на сегодня. Почему? Потому что до этого борьба была у нас больше склонности борьбы в партере. А новое веяние сейчас ФИЛА в этом году, уже с этого года,
направлена на более, значит, чтобы борьба проводилась стойки. И, естественно, здесь вынуждены перестраиваться и тренеры, и дети, и бороться уже в стойке, делать приемы. А это красиво, это зрелищно. Дуже видовищну та потужну боротьбу показали також гості з Угорщини, яких сміливо можна назвати відкриттям турніру. У їхньому активі три золоті медалі та одна бронза. Ми їдемо додому з нагородами, і це здорово. На таких турнірах дуже престижно виступати, а про значимість золотих медалей годі й говорити. Адже на Кубок Олійника з'їхалося чимало сильних борців європейського рівня. Щодо збірної України, то загалом наші борці здобули аж 18 золотих медалей. Одну з них приміряв чинний чемпіон Європи у своїй віковій групі Євген Удинський. Суперники були дуже хороші. Кстати, останній суперник, з ким я боровся, останній раз я йому програв, а зараз виграв фіналі. Безкомпромісну боротьбу показали також узбецькі майстри килима. До прикладу, Ісламджон Бахраїмов у фіналі виграв завдяки блискавичному прийомові. Мені дуже приємно бути тут і змагатися за нагороди від школи боротьби. У вас дуже красива країна. Я з задоволенням приїжджатиму на наступні турніри, в тому числі на Кубок Олійника. Як і цей хлопчина, більшість учасників висловили цілковиту готовність відвідати турнір від школи боротьби і в наступному сезоні. Ну, ми обов'язані вже їздити. У нас чемпіон. І на наступний рік ми привеземо, звісно, більш розширену команду. Ми приїхали сюди, привезли трьох спортсменів. Попробувати. На следующий год мы привезем, конечно, уже полноценную команду, и я думаю, ни одного возраста. То, что мы сегодня здесь видим, это уже международный уровень и достаточно массовый. Я думаю, в мире нет, в Европе, в мире нету в данном виде спорта, чтобы такое количество детей собирало соревнования. Я, по крайней мере, не видел. Багато в чому ми маємо завдячувати і суддівському корпусу, адже завдяки їх кваліфікованій роботі кожен із 700 учасників зберіг не лише приємні спогади та цінні призи, а й власне здоров'я. Ні одної серйозної травми не було, крім розбитих носів і царапин, які, ну, обов'язково, як я вважаю, для цього виду спорту, не було ніяких складних якихось травм, переломів. Це, слава Богу, це найголовніша задача, яка, я вважаю, що, ну, показує нормальну роботу суддівської колегії. Тож тепер з упевненістю можна сказати, що Кубок Олійника на призи школи боротьби виправдав усі покладені на нього сподівання. А оргкомітет вже сьогодні помалу готується до наступних, не менш цікавих та представницьких змагань. Хочеться вірити, що цей турнір стане традиційним. Ну, все буде залежати від менеджменту, як ми будемо працювати зі спонсорами, як ми будемо працювати з владою. Со всеми, хто заінтересований в розвитті дитячого спорту. Тут не буває переможених. Доки ти борешся, ти не переможний.